тисячі людей вийшли на протест ввечері 26 березня не в Росії, а в столиці Угорщини, в Будапешті. Протестували вони, відповідно, проти прем'єр-міністра Віктора Орбана. Ось так неочікувано. А також проти головного прокурора. Після оприлюднення аудіозапису зі свідченням про корупцію в угорському уряді. Про це написали в Reuters. І протестувальники, кажуть, прийшли до будівлі Генеральної прокуратури, до парламенту з вигуками у відставку. І, відповідно, багато учасників були ще і зі смолоскипами в руках. Прийшли вони, відповідно, для того, щоб сказати все, що вони думають про можливу корупцію уряду Віктора Орбана. Ну і, відповідно, перед протестувальниками виступив Петер Мадяр, колишній чоловік екс-очільниці Міністерства юстиції Угорщини Юдіт Варги. Саме він опублікував, до речі, цей аудіозапис, де, відповідно, Варга докладно описала спробу помічників Орбана видалити певні частини з документів у справі про хабарництво. І у центрі цієї самої справи колишній державний секретар Міністерства юстиції Пал Волнер, якого в 22-му році звинуватили в отриманні хабарів від колишнього голови судових виконавців. Обидва не визнали себе винними. Прокуратура вимагає для них, відповідно, тюремного ув'язнення. І в своїй справі, в своїй заяві прокурори тоді сказали, що проаналізують запис, який, за словами Мадяра, він записав в січні 23-го року, і будуть збирати якісь додаткові докази стосовно цього. В заяві прокурорів йдеться, що ліквідувати та втручатися в документи прокуратури юридично і фізично неможливо. Ну а на аудіозаписі, записаному в тодішньому, відповідно, будинку подружжя Мадяра Варги і опублікованому на сторінці Мадяра у Фейсбук, Варга каже, що помічники, пов'язані з головою Кабінету міністрів, вказували прокурорам, що слід видалити з документів який саме матеріал, і пов'язані вони були саме з справою цього самого Фольнера Шадла. Сказали вони прокурорам, що цей шматок, він, власне, там не потрібен, для чого вся ця інформація, ну і таким чином намагалися підкоригувати цю саму справу. Значить, звинувачення в корупції з'явилося, кажуть, в політично чутливий для Орбана час, напередодні виборів до Європейського парламенту, які будуть в червні, і після скандалу з ще одним скандалом, який, відповідно, називають сексуальним насильством в дитячому будинку, через який минулого місяця пішли у відставку колишня президентка і міністерка юстиції. Значить, я нагадаю, що сам Мадяр, він юрист, який раніше був близький до уряду і, відповідно, тепер планує заснувати нову партію, щоб скласти конкуренцію Орбану. Ну і, відповідно, вся ця історія, вона продовжує розвиватися. Щоправда, як ви розумієте, кількатисячний мітинг, він, поки що ніяк особливо на Віктора Орбана не впливає. Можливо, буде розвиватися ситуація, тому що все з чогось розпочинається. Спочатку все розпочинається з кількатисячної мітингу і з кількатисячної акції протесту, потім вона стає кілька десятків тисячною, потім вона стає сотні тисячною, і ми розуміємо, що тоді вже маємо якийсь розвиток подій. Ну і сподіваємося, звісно, що вся ця історія буде розслідувана, тому що, як показує практика, коли журналісти або ж там аудіозаписи з'являються, то, скоріш за все, вони точно, по-перше, вони можуть бути доведені, по-друге, вони точно свідчать про певні етапи того, що відбувається в уряді. Тут, знову ж таки, бачите, ми повертаємося до Віктора Орбана і до того, що не так все тихо і не так все просто в королівстві Віктора Орбана, яке він вважає прямо
своїм особистим, оскільки знаходиться при владі вже доволі довго.